Всіх вітаю, я знову в магазині зброї «Прапорщик», але сьогодні я приїхав показати вам не нарізну зброю, а для мене не зовсім звичну помпову рушницю. Ну, 12 калібру у мене помпа є, по турецькому клону зроблено в компанії «Сафарі», але сьогодні такий невеличкий турко-клон, я б сказав, «Ремінгтона» віддаленого 870-го, «Тудорс». Як модель називається, зараз я вам точно скажу. Рушниця помпова Tudor's Defender. Defender – це класична рушниця для home defense, скажімо так. Має на собі деякі зачатки тактики. Тобто можна поставити на планку Пікатіні, на сольній коробці є планочка Пікатіні, на якій можна поставити коліматор невеличкий. Всередині в Пікатіні це по суті, є прорізь для того, щоб цілитись світлонакопичувальною мушкою. Довга цівка, стандартно для запобіжник, до речі, чого я сказав, віддалений клон Ремінгтона, тому що по-ремінгтоновськи кнопочка зроблена ззаду. У мене, здається, на скобі спереду. Не дуже пологий спусковий гачок, але, в принципі, зручно триматись. Виступ під руку. Якось так. Мушка, я вже сказав. До речі, ствол тут звичайний, прямий, без різьби, без звужень і таке інше. Заявляють, що вона наче як 5.1 по магазину, але давайте я спробую швиденько відкрутити магазин, і ми спробуємо глянути, можливо, там встановлена просто, як воно називається, обмежувач. Так, а як ствол знімається? От зараз я трошки лоханусь, тому що не знаю, як знімається ствол. Правильно? Магазин викрутив, здається, пробочка всередині якась. Як його розбирати, чесно кажучи. Ага, ось так. Розбирається, знімається цівка разом із стволом і, до речі, затвором. Ствол і затвор знявся. Верхня частина і патронник хромовані. Так, хромовані, я на вас подивлюсь. Через ствол, якщо буде видно, прямий просто, без всяких чоків, як я сказав, ствол, здається, тут 61 сантиметр. Магазин треба знімати окремо, і, скоріш за все, тут все-таки обмежувач стоїть десь всередині. Ой, я бумажечку стіною порвав, не хлопці приб'ють. Лоточок стандартний, коробка алюмінієва, доволі легка. Легка рушниця, стандартна тяга, теж на хромовану скажу, ну я не буду далі розбирати. Затвор, як то кажуть, з личиною, що хитається. Зараз мені накидають всякого різного, що я неправильно говорю. Так, ставимо назад, швиденько. Що цікавого по цій рушниці, так, те, що пластична схема, класична схема для рушниці самозахисту або будь-якої помпової рушниці. Єдине, що довга цівка, як на мене, це, чесно кажучи, зручніше. Якщо вам буде видно, он там висить Ремінгтон 870-й, в нього магазин такий короткий, ще коротше. І, до речі, ось ще один, там, хуглу. Хуглу висить теж така прикільна штука, в принципі. Так, магазин закрутив. Напівтактично, як я сказав, тому що є планочка для коліматора, і знизу є шматочок цівки, на цівці пікатіньки для
для встановлення ліхтаря або, можливо, навіть рукоятки. Із цікавинок, як ви можете бачити, приклад нагадує приклад від Махпула. На 870-й є подібні махпулівські приклади. Можливо, він і сюди стане, але він просто віддалено схожий. Я думав, що щока піднімається, але за ту ціну, що він коштує, то якби про щоку думати, мабуть, трошки наївно. М'який тильник гумовий. І по хвату вона доволі зручна. Вкладається рука зручно, тому от така от рушниця. Як я сказав, 5 плюс 1, але я думаю, що все-таки тут можна 7 плюс 1 буде поставити набою. Так, Силикармс, Сабунна, Сантік. Ну, звичайно, Турція. 12, це 2, 3 четвертих, 3, зроблено в Турції. Такий номер, саме цікаве на цій рушниці, це номер. Ну, я не буду показувати, але дуже такі, от хто нумерологи, полюбляє, номер просто шикарний. Ціна така, трошки більше 10 тисяч, трошки більше, це майже 15, але завжди можна в магазині отримати знижку. До речі, якщо ви приходите в магазини мережі Прапорщик і кажете, що ви від мене, від Андрія Забіла, то вам можуть зробити додаткову знижку, трошки більшу, ніж в самому магазині. Тож, користуйтесь нагодою. Як то кажуть, мені не шкода, а вам, якщо треба, то звертайтесь. Це така рушниця. Дякую, до нових зустрічей.